Копія першого зеркального телескопу, котрий винайшов у 1668 році, відомий всім Ісаак Ньютон. Михайло Бондаренко каже, його перший телескоп коштував зарплатню інженера. На власному подвір'ї хмельничанин облаштував астрообсерваторію. Батько подивився, що в мене є така тяга, і він купив це. Перший був в продажу телескоп. Коштував він на той час дикі гроші, 83-й рік. Платня інженеру була приблизно десь 110-120 карбованців, а цей телескоп коштував 110 карбованців. Астрофотографі, в них теж є кілька течій. Наприклад, є ті, що знімають так звані діпскаї, це об'єкти далекого космосу, галактики, туманності, скучення, кульові, росіяні, їх дуже багато. І є аматори, котрі знімають планети. 17 років чоловік фотографує Сонце, планети та їх супутники. Найбільш вдалою вважає світлину Сатурну, розповідає астрофотограф. Був дуже сильний мороз, було десь мінус приблизно біля 20 градусів. І атмосфера, от ту ніч, була дуже гарна, астрономічна атмосфера. Ми зняли такий Сатурн, що потім, коли ми показали це нашим знайомим професіоналам астрономам київським, вони нам сказали: хлопці, ну ви нас дурите, це знімок Хаббла. Причому ми засняли на Сатурні, засняли шторм. Знімок на той час це був, ну, серед аматорів це сенсація. Українські військові використовують телескопи на передовій, говорить Михайло Бондаренко. Робили кілька замовлень. Ставили телескоп на триногу, камеру. Дроти йдуть з камери в бліндаж, наприклад. Людина сидить собі за комп'ютером і бачить зображення з телескопу. Окуляр виймається, і замість окуляру вставляється камера. І виходить так, що якби об'єктив телескопу, він виступає в ролі об'єктиву для камери. В будь-якого аматор астрономії, серйозно, в нього є кілька телескопів під різні задачі. Михайло Бондаренко каже, має 4 телескопи. Самий потужний телескоп в мене, він в подвір'ї стоїть. Я його прячу тільки, от, коли починається така серйозна осінь, така з дощами. Він має апертуру 405 мм, тобто майже півметровий. Є трошки менший теж Schmidt-Cassegrain 250 мм. Це такий в мене, як би можна сказати, походний телескоп. І є четвертий телескоп, це суто сонячний телескоп. Він використовується тільки для сонця. Там стоїть спеціальний фільтр в нього. Михайло Бондаренко каже, під час астрономічних спостережень доводилось бачити явища, пояснення яких ні він, ані вчені не мають. Щось таке, що я не можу пояснити, я бачу. Є кратери на місяці, котрі міняють колір. Як пояснити це? Вчені, ну, нема такої сталої теорії. Ну, я, от, наприклад, бачу спалахи на темній стороні місяця. Ну, звичайно, що є багато дуже прихильників там і НЛО, і цивілізації, що хтось там літає. Ну, 99% це все можна пояснити, що це таке. Але все ж таки є, пару відсотків є такі речі, що пояснити не можна. За словами Михайла Бондаренка, в Україні з 365 діб атмосфера Землі дозволяє робити гарні астрономічні світлини не більше як 20 діб на рік. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.